Всім миру і добра! Ми на каналі «Сім нот свята» і з вами щоденно я, друзі, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 18 січня і вітання з днем народження приймає Олег Вітринський, який проживає у мальовничому селищі Стрижавка, що на Вінниччині. Вітаємо із вашим 49-м днем народження. Вітаємо щиру та світлу людину, зразкового сім'янина, вірного друга та щирого патріота української землі. Дорогий пане Олеже, щире вітання і подяку за вірну дружбу надсилають вам сьогодні Богдан та Вікторія Мотруніч і хочуть побажати вам великих досягнень у житті, Божої ласки і благословення на кожен ваш життєвий крок, натхнення на всі ваші справи та головне здоров'я і процвітання вашій дружній родині. Олеже, нехай у вашому житті усе складається із префіксом «най» у найпозитивнішому його значенні. Хай в житті все складається якнайкраще. Миру в домі і в країні, позитиву у кожному дні, і щоб сім'я дарувала вам радість і тепло, а ви завжди залишалися таким же, як і завжди. Глибоким, справжнім, людяним і добрим. Усіх вам благ від душі прийміть пісенний подарунок від ваших найрідніших та друзів. Зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многі літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. Чаще.